Зустріч двох вогнів. Про що домовляться на переговорах Байден та Путін? Чи стане Україна розмінною картою при обговоренні «Північного потоку-2»? Чи варто очікувати завершення війни на Сході та деокупації територій і, можливо, навіть членства у НАТО? Мова голосу. Чому у парламенті скандал через дубляж фільмів і серіалів українською? Для чого частина депутатів «Голосу» створила окреме об'єднання всередині фракції? Хто зрадник? Усе найважливіше у четвер, 17 червня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та «Еспресо», а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.